Стріляють з гвинтівок, пістолетів та помпових рушниць. Бійці різних бригад та підрозділів змагаються на честь загиблого героя України Віталія Бохонка, позивний Гектор. Віталій з Миколаївщини обожнював стрибки з парашутом. Захищав Україну ще з 2014-го. Був поранений. Минулоріч призначений комбатом 25-ї Січеславської повітряно-десантної бригади. У період найгарячіших штурмів росіян на Донеччині та Луганщині організував декілька блискучих оборонних операцій, зокрема біля Лисичанська. Противник наступав, масово наступав, в нього були переважаючі сили. І що в бронетехніці, що в людях. Завдяки вправним і рішучим діям Гектора противнику не вдалося оточити наші війська. Ворог зазнав максимальних втрат. В живій силі до 200 чоловік. Знищено танків Т-72 – 13 одиниць, БМП-2 – 6 одиниць, тигрів – 8, БТРів – 4 одиниці. Віталія поважали та любили усі – рідні, знайомі, побратими. Він ніколи не боявся йти на передову, і через це його хлопці поважають, і цінують до цього часу, і шанують його пам'ять. Міг підставити своє плече, дати чіткі, зрозумілі команди. Дуже часто виходило так, що ми виходили з тяжких ситуацій, з мінімальними втратами, виконавши бойове завдання. Воїн загинув у липні минулого року внаслідок ворожого артобстрілу. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня та званням Героя України посмертно. Брати участь у перших стрілецьких змаганнях Гектор – честь, кажуть бійці. Віталій – досвідчений снайпер, працює переважно вночі. Каже, головне на роботі – непомітність та витримка. Одного разу довелося провести у засаді понад півтори доби. Прикривали своїх людей, які виносили бревна, щоб будувати бліндаж. І це все півтора дня ми прикривали. Противник рухався в наш бік, ми їх знищували, наводили міномети туди. Досить вдало тоді було. Каже, своїми результатами сьогодні задоволений, але за перемогу доведеться поборотись. Противники дуже сильні, погода досить вітряна і, думаю, змагання будуть жорсткі. Бійці вірять, такі змагання допоможуть у бою. Вміння швидко прицілитись, зробити це точно і зробити це швидше, ніж противник – це дуже вагома навичка. Рідні ж щасливі, що подвиг Віталія Бохонка пам'ятають. Це вшанування його пам'яті. Він гідний того, тому що це просто людина, яка прийшла на цей світ для того, щоб захищати Україну. Змагання організувала рідна для Віталія 25-та Січеславська повітряно-десантна бригада. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11-го каналу.